Вітаю всіх! В ефірі програма «Така, як є» і я її ведуча Марія Бурдяк. Сьогодні в нас надзвичайно музичний ефір, адже в мене в гостях гурт «Талісман». Вітаю вас, друзі! Давайте знайомитися. Біля мене сидить поруч керівник гурту Богдан, далі йдуть дівчата чарівні Софія та Яна і також Денис. Рада вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про створення вашого гурту, як ти зібрав всіх навколо себе і скільки вже років вашому гурту? Нашому гурту більше року часу. Зібралися ми якось, можна сказати, спонтанно, через те, що зараз є музиканти, які ведуть весілля, але вони не вміють... створювати настрій. Не вміють створювати настрій, і не вміють, ми більше спеціалізуємося на обрядах благословення молодят. Тобто ми, коли молоду одягають фату, коли там молодята кланяються. Народні звичаї, ті традиції, ви їх... А звідки ти знаєш ці всі нюанси? Ти ж молодий хлопець, звідки в тебе скільки знань, так, історії? Так, всі ці звичаї, ці, ну, тиві-вати, то все, я... є ще багато жінок, які раніше ходили по весілля, там співали, коли молоду там вдягали, то все, і я від них... навчився, черпаю, собі записував. Черпаю знання і черпаю такі їхні, скажімо, те, що вони взяли ще в своїх батьків, своїх прадідів. Своїх прадідів і так далі. Дівчата, чим ще особливий ваш гурт? От і вівати, і коломийки, і ви складаєте індивідуальний текст. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Ну, напевно, що він особливий тим, що ми дуже дружні і молоді. У нас гарний одяг і, може, багато людей ще на це... акцентують увагу, так? Так. То вам вже рік. Тобто ви ще більше такі... року. Більше року. Так. Так. Вже скоро будете святкувати вашу річницю, вашої компанії. Денис, як ти потрапив в гурт? Сталося спонтанно. Богдан до мене просто зателефонував. Мені запропонував зіграти. Я зовсім не міг самоучка. Получилось так. Що всі зібралися разом. Так. Скільки у вас концертних костюмів? Я знаю, у дівчат, мабуть, безліч гарних вишиванок, суконь. Так, в нас є ці вишиванки, і ще в зимі ми ходимо колядувати і теж маємо одяг. І, звичайно, що з Яною в нас є і спідниці, і вишиванки, і інші теж однакові. На чому ви спеціалізуєтеся як гурт? Ми, на яких свята граєте? Наш гурт правильно називається фольклорно-обрядовий гурт. Угу. Тобто, саме основне у нас весілля. Але крім весіль ми займаємось саме дні народження, можемо якусь привітальну програму, таке. Корпоративи, хрестини, ну, любі свята, які в закладах бувають. Ми до кожного свята підходимо індивідуально, тому що якщо нас замовляють тиждень наперед, я складаю, щоб наша така задача, щоб людей розвеселити. От, і я готуюся до того свята, і я особисто складаю якісь коломейки, якісь веселі такі... жартівливі пісні? Жартівливі пісні. То ти є ще автором? Так, я автором є. Я особисто написав, ну, коломейки, дівчата скажуть, ми на весілля, я на одне весілля, ну, пишу 30-40 коломейок, я пишу, а, ну, а решту коломейок такі, що вже привішні, звішні, але співаємо, тому що треба час потягнути. А які коломийки ви найчастіше виконуєте? То не знаю, як сказати. Ну, до кожного, ну, Бодя в нас складає коломийки, і, наприклад, нас хтось замовляє, і він дзвонить до тої людини, питається, ким колись працювала, ким є зараз, яке хобі, і з тої її історії життя він про це складає. Ну, це дуже важко. Це такий кропітливий процес, який потребує так. Фантазії, натхнення. Ну, до мене натхнення приходить зазвичай вночі. Не знаю, чому так. Ну, ну, до митців завжди так приходить натхнення, тільки вночі. Які є традиції в вашому гурті? Ну, це не назвеш традицією, але є таке правило, щоб не закохуватись один в одного. З самих початку наших репетицій ми сказали один одному тако, ніхто ні в кого не влюбляється, тому що, ну, потім...
всяке буває, різні стосунки, і якби там хтось колись щось посварився, і просто би гурт тоді розпався. І тому ми так сказали, що тільки друзі і нічого більше, ніхто не влюбляється. Ну. Ну це важко, адже такі чудові у вас дівчата в гурті, чудові хлопці. Це складно. Але... Так, але ми є дуже друзями, ми поважаємо один одного. Любимо. І поважаєте це правило. Так, не тільки, так. Що ми гурт і ми дружимо. Ми і крім того спілкуємося. Проводити і час не тільки на роботі, так. Але і поза роботою, так? Так, так, так. І ще крім цього у нас є правило. Від самого початку заснування гурту, що ми в ніякі інакші гурти, якщо нас запрошують, хоч і були можливості в нас, і в мене, і в дівчат, і в Дениса, були можливості піти в якийсь інакший гурт. Ну, теж працювати? Працювати ми відмовляємося, тому що ми маємо свій гурт. Ми, скажімо, клятву що... дали, як доктори дають клятву Гіппократа, так само дали собі клятву нікуди не йти. А як ця клятва відбувалася? Ми є одне ціле, можна так сказати. А чи можливо такий варіант, що ви часом буває, що ви сваритеся, якісь у вас виникають конфлікти, суперечки? Звичайно, що бувають. Бувають, ну... Як але це вирішуєте? Дуже швидко все проходить. Все проходить, ці образи швидко минають. Так, так. Скільки у вас в репертуарі є пісень? Ви рахували ваш архів того, що ви можете виконати? Ми пісні виконуємо тільки українські народні пісні. Ми, крім тих пісень, взагалі ніякі пісень не співаємо. А якісь кавери, можливо, робите? Чи якісь там переробляєте щось, композиції робите? Частинка з однієї пісні, потім куплет з іншої. Буває таке? Ні, таке, на жаль, не. Як готуєтесь загалом до події? Скільки вам потрібно часу на те, щоб підготувати якийсь номер? Ви ще, мабуть, і танцюєте, і розважаєте публіку просто на всі 100. Так, ну у нас були випадки такі минулого року. Не було тої, скажімо, пандемії. І кожен займається своїми справами. Денис на футболі, Яна там вдома, Софія там, я на пасіці. І тут дзвінок. Богдан, треба там день народження, треба людей розвеселити, бо всі якісь такі кислі сидять, треба там щось файне придумати. І маєте годину часу, там чи півтора години, що ви приїхали. І давай ми на ходу, то все, вже репетиції не робимо, я просто на ходу там ще сиджу в машині, складаю коломийки. І вже за годину часу ми вже готові себе показати в барі. Та як... Молодці! Ви просто професіонали! Ми просто стараємось постійно час від часу робити репетиції в тиждень три-два рази, щоб ми завжди були готові. На початках, як ми ще так, я не скажу, що ми граємо бездоганно. Є музиканти, які грають і краще від нас. Ну, на початках ми робили частіше репетиції. Ну, а зараз ми вже так... Можливо, через ту пандемію ми не робимо так часто репетицій, тому що в нас було багато замовлень. Багато замовлень нам повідмовляли через те, що... Через ситуацію, карантин. Але зазвичай свята продовжуються, нам карантин не повинен заважати веселитися і створювати настрій, адже музика саме для цього і покликана, для того, щоб душу повеселити. Так. Яка, можливо, найулюбленіша у вас є пісня, яку ви обожнюєте грати от всі разом? Напевно, що якби мені сей вікінь, ми дуже любимо. А ви її заграєте для наших глядачів? Так, можемо. Я сказав, що я займаюся народним фольклором, їжджу по таких старших жінках, вони мені розказують, як воно мало бути. І є пісня в нас, яку ми буквально тиждень назад вивчили. І можемо зараз її виконати, так? Так? То давайте. А тоді, ще обов'язково, ви нам маєте заспівати «Вівати», окей? Добре. Ну то все, починаємо. Я готуюся аплодувати вам. Скажи, дівчино, чому?
дуже, дуже шикарна пісня. Ще би хотілося дуже від вас почути ваші коронні віватти. Ще дуже хочу наостанок, і думаю, що всі наші телеглядачі хочуть почути від вас українську народну пісню. Заграєте? Так. Ура! Ой, чорна я си чорна, чорнява як циганка, чом си полюбила, чом си полюбила, чорня. Високі та струнки, ще й на бороді
дякую вам за неймовірну атмосферу, за цей настрій, який ви створили. Ви просто неймовірні, ви чудові. У моїй студії були гості, гурт «Талісман». А ви, друзі, залишайтеся з нами.